Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і наш сьогоднішній гість Микола Бендюк, керівник проєкту «Культурно-туристичний маршрут Волинські Барбакани», керівник арт-кластеру Національного університету «Острозька академія». Вітаю, Миколо. Добрий день. Кілька місяців тому ми спілкувалися в цій же студії на тему проєкту «Волинські барбакани», розповідали, що це таке. Тоді був старт, самий початок. З тих пір збігло трішки часу, за який ви встигли вже дуже багато, і зараз ми можемо говорити про етап завершення і що з цього всього вийшло. Ну, в принципі, вийшло все, що планували, і навіть більше. Тому що ми по-інакшому продумали концепцію і зробили її краще. Від початку яким був задум? Спочатку формувався задум, що треба в Рівному відтворити Острозьку браму, яка стала символом міста, тобто гербом міста. Ви зараз, любий може подивитися на герб міста, зрозуміти, що це та брама, яка є, то та Острозька брама, якої насправді немає. І от ідея була відтворити ту браму і віртуально поставити її на місці, де вона колись була. Але грошей на то не дає просто Український культурний фонд. Але коли їх об'єднати в маршрут, уже можна було зробити. Тому був написаний проєкт, і віртуально там мала бути відтворена тільки одна Острозька брама в Рівному. Всі інші брами мали просто поскануватися і розміститися на карті, на сайті створена була карта, і на карті розмістити ті всі об'єкти в фото. А переходиш і бачиш цифрове зображення тих же ж брам, які ми маємо, тільки сучасний стан. Але це було, нам було не цікаво. Ну, що турист приїде і подивиться те саме, що він може побачити вживу і в нас на сайті. Тому ми вже, скажімо так, перевищили бюджети, ми перекидалися десь з інших якихось статей, щоб відтворити, якими були ці брами відповідно в ту епоху, коли вони були. Бо є Острозька брама в Рівному, вона дуже гарна. Вона відтворилася, зробилася так, як треба, після консультації з багатьма істориками архітектури. Дмитро Кахмалюк – це знахідка проєкту, тому що він зміг реалізувати ті мої ідеї, які я задумував, але людей, які би могли відтворити, це складно знайти. А от він зміг поставити тут браму, і тоді кажу, що не робимо просто от те, що планувалося, а робимо, відтворюємо ті всі брами у відео форматі, щоб в 3D могли побачити. От, власне, зараз на екрані впродовж нашої розмови ви можете бачити фрагменти цих брам, так? Так, от і сайт ми можемо бачити, як він формується. Власне, це Луцька брама Острога, це Рівненська, Острозька брама Рівного. Насправді, зараз про всі брами ми по черзі поговоримо. До реалізації проєкту підключились історики, експерти, і тривалий час знадобився для того, щоб справді віднайти ті факти, віднайти ті докази, ті зображення, як саме виглядали конструкції задовго до того, як були зруйновані. В кращий свій час, можна сказати. В час свого функціонування. Так. І це було складно, це не просто. Здається, багато літератури, багато дослідників є, але зібрати його в одне ціле і показати, поставити завдання тому ж самому Крахмалюку, зробити отак, це було непросто. Там я для себе повідкривав такі якісь деталі, про які я раніше не знав, хоча в Острозі пропрацював більше 20 років, 30 років в музеї. І я не знав, наприклад, що в Луцькій брамі, там, де зараз музей книги, що був ще підземний поверх. А той підземний поверх, і там були бійниці, і там все практично під мостом, коли заходили в Остріг через Луцьку браму, під мостом ще були бійниці. Якщо нападник, підйомний міст піднімався до брами, і обстрілювався нападник, який спустився в рів. Тобто я про це не знав, але тільки от випадково те знайшов, і вже відтворювалося Крахмалюком після тих всіх консультацій, приблизних таких графічних накидок, а потім вже формувалася оця 3D-модель, про яку ми бачимо зараз, власне, і на нашому екрані, але ви можете побачити на нашому сайті barabaka.org, вони вже практично всі є, зараз якісь ще дошліфовуються, допрацьовуються, але вже можна подивитися їх, можна зайти прочитати про них, і походити по всьому маршруту тому віртуально.
та на сайті, але і вживу те, що ми зробили, пройшовши цим маршрутом уже разом з журналістами. Мені відомо, що під час підготовчого процесу у вас була не одна цікава знахідка. Поділіться історіями. Знахідка в якому сенсі? І голова князя Радзивія. Так. Ну, було таке. Ми ж їздили по всіх об'єктах, але в мене ж така натура, що я маю... Про це багато писала, я не можу не згадати просто. Кругом залізти, кругом все подивитися, чи так воно, чи ні. Так, в Олиці, коли ми приїхали знімати, цифрувати, власне, саму браму Олицьку, ми заїхали ще в костел, а там лежали побиті фрагменти надгробків князів Радивилів, бо я як українець, я вважаю, що Радивили, і вони до 17 століття писалися Радивили, а вже польська, в Польщі там Радзивіли. І там лежала голова Радивила, по якій ходили, на якій лежала драбина, і мені ж стало аж, як, це унікальне, це портрет Радивила, і він, це 17 століття, і він отак валяється. Я написав в Фейсбуці, і потім, я оце ж недавно, як була у нас конференція в Луцьку, і потім в Олиці, Ксьонс розказує, після моєї публікації в Фейсбуці посольство Польщі зобов'язало зробити все, то вони зробили стелажі, вони їх пофарбували біленькі, гарно, навіть шторками закрили, щоб пилюка не потрапляла на ті детальки, про які я там згадав. Дуже приємно, коли під час реалізації проєкту вдається зачіпати ось і паралельно такі теми, які, як відгалуження, можна сказати, від основного проєкту, теж як гілочки ростуть і приносять і приноситимуть, сподіваюся, теж свої плоди, культурні плоди, назвемо це так. І повертаючись до маршруту, ви зазначали, що на сайті можна вже походити, подивитись, але краще, звичайно, поїхати і вживу подивитися ці залишки оборонних споруд. І якщо говорити про маршрут детальніше, Рівне, Остріг, Межиріч, Старокостянтинів, Дубно, Луцьк, Олика. І ось я попрошу так хоча б коротко, я знаю, що про кожну з цих споруд можна говорити багато і цікаво, і можна навіть про кожен пункт зробити окрему програму, але давайте так для наших глядачів, хто думає, варто чи не варто, то все ж таки, чому варто проїхатись цим маршрутом, зупинимось на кожному пункті. Дійсно, от зараз ковідний стан, червона зона, але цей маршрут не потребує заходення всередину, тобто вони відкриті. На відкритому повітрі. Пам'ятки, так, вони є. Якщо є свій транспорт, сідайте, їдьте і дивіться. Від Старокостянтинова аж до Луцька. Цей маршрут 200 кілометрів, 500 кілометрів загалом. Так, він великий. Але він цікавий, не треба... При бажанні за день можна подолати. За день можна подолати, а якщо можна розділити на два, то тоді реально, не напрягаючись, можна це все об'їхати. Насправді, в нашому... Люди можуть заплутатись. В нашому проєкті є три луцьких брами, які знаходяться не в Луцьку, а от Луцька брама знаходиться Давайте в Луцьку, вона так не називається. Рівне, Острозька брама. Про неї ми трішки розказали. Острозька брама Рівне, так. До речі, кілька слів ще про історію Острозької брами, чому вона така важлива і чому саме цей елемент на гербі нашого міста? Важлива вона тому, що вона була центральними воротами в'їзду в місто. Це портал, через який проходили. Там, ми знаємо, віртуальні портали є, а це портал, через який князі заїжджали і до князів заїжджали в Рівне. Оце була основна артерія, яка сполучала зовні і зсередині. Через Острозьку браму в'їжджали, тому, власне, вона з'явилася на гербі міста. А з'явилася вона ще з 18 століття. І відтворити її треба було би, бо як би там не хотіли, її треба, щоб побачили. Як точка перетину торгівельних шляхів того часу? І торгівельних шляхів, і різних, тобто шляхів всіх, тому що Рівне – це була одна із точок, через які їздили не тільки торгівля, але і князі, і королі, і інші.
деякі шляхи вели до Риму, але деякі вели все-таки до Рівного. Через Рівне вели до Рівного, до Риму, так. Ось так правильно буде, правда. І отже, Рівне – це Острозька брама, Остріг – Луцька брама і Татарська брама – дві брами. Дві брами, так. В Острозі лишилося. Ми в своєму проєкті ми використовували брами, які мали фортифікаційне призначення. Тобто брами, які фортецями ще були. Ми не брали інші брами, лишилися ще там замкові якісь брами, але вже барокового часу, які мали помпу, але вони не були оборонними. Ну, це вже менше цікаве, а тому в проєкті тільки оборонні. І от в Острозі лишилося дві мурованих оборонні брами – Луцька і Татарська. Це брами, які побудувалися на початку 16 століття, а на початку вже 17 століття, через 100 років, Якоб Мадлайн, такий італійський архітектор, надбудував аттик зверху. От то все, що ми зараз маємо, якби класична архітектура князів Острозьких, оті атики, власне, з'явилися на тих всіх архітектурних спорудах всього князівства Острозького лише на початку 17 століття. І тому в ці обидві брами були включені туристичний маршрут. Без них обійтися не можна було. Власне, вони дали назву маршруту «Барбакани», тому що Татарська брама, ми знаємо, був теж проект, який пройшов дуже успішно. Відтворили одну стіну татарської брами і назвали цей проект «Культурний барбакан». І від того, власне, і ми взяли назву «Туристичний Волинський барбакан», бо ми всю Волинь брали і барбакани, які лишились. Насправді це неправда, тому що це навіть в Острозі це не барбакани. Бо барбакан – це окремо стояча споруда, яка будується перед центральними воротами. Тобто одна перебудова ще. А це суцільна споруда. Тобто це не барбакани, це теж придумали. Але ті брами, з яких складається маршрут, мали всі стратегічне значення. Так, і оборонне. Переходячи до наступної, це Межиріч, Заславська брама. Так, ну насправді з містечка Межиріч лишилась тільки одна брама, було дві, Острозька і Заславська. Острозької зараз немає, Заславська лишилася, тільки перший поверх, але ну, ми відтворили, власне, який був і другий поверх на тій брамі. Їдучи далі, туристи потрапляють в Старокостянтинів, замкова брама. Замкова брама Старокостянтинова теж будувалася князями Острозькими, бо замок весь будувався ними. Теж там лишилося тільки там два поверхи лишились, другий неповний. І, власне, ми за консультаціями з Петром Ричковим відтворили, яким він був на початку, коли він функціонувався замкова брама. У нас в проєкті ще є дві замкові брами і остальні міські брами. Тобто ми поєднали якби, і замкові, і міські брами. Ось Дубно – це Луцька брама. Це теж міська Луцька брама. Вона дуже схожа з Татарською і Луцькою в Острозі. Вона ті самі функції виконувала, ті самі архітектор будував. Луцька – замкова брама. Всім відомо, в Луцьку відома, замкова брама, так. Найстаріша брама з усього туристичного маршруту, вона ще там 14 століття, але вона теж брама, теж оборонна, тому вона війшла в наш проєкт. І останній пункт маршруту – Олика, Луцька брама. Теж Луцька брама. В Олиці це вже, скажімо так, найпізніша брама. Вона вже будувалася десь приблизно в 640 році. Радзивіли його будували. Її вона лишилася зараз. Воно є обидва поверхи, але не накрита. І ми, власне, реконструювали, якою вона була від початку в Радзивілі. В кожному з цих пунктів, коли туди приїде турист, він може скористатися QR-кодом. Так? Як це має діяти? Тепер давайте розкажемо. Біля кожної з цих брам стоїть стенд. На стенді є інформація про браму, є зображення, якою брама була тоді, коли вона виконувала свої функції. Фотографічно, так? Так, фото-фото. І потім турист може побачити її в 3D, наводячи телефон, власне, на QR-код. QR-код скине зразу на сайт, на ту браму, де вона є. Там можна і подивитися, вона буде крутитися з усіх сторін, якою вона була, і прочитати текст. Це буде об'ємне зображення, не пласке. Так, не пласке. Обійти навколо брами. Воно буде обійти навколо брами, ну, тільки в Рівному, а подивитися її в телефоні, в ноутбуці, там можна буде усіх. Але, власне, фізично обійти, тільки віртуально в Рівному таке можливість є. До Рівненської ми зараз дійдемо. Так. І говорячи про брами під час реалізації проєкту, я знаю, що ви серед усіх інших завдань боролися також за достовірність і навіть
плитка, з якої складалася брама, цеглинки, камінчики. Тобто ви все це досліджували для того, щоб уже люди, які відтворювали це віртуально, у віртуальному світі, нам відобразили це якомога достовірніше. Ну, насправді, є проблеми з айтішниками. Айтішники, які добре вміють писати код, вони не розуміють, що я від них хочу, от яку епоху передати, матеріал як передати. Тому камінь треба було показати, який камінь. Бо одні брами з пісковика, інші з вапняка. Цегла там така, розчин там такий, там накрита було такою черепицею, а там інша форма черепиці. Навіть кольором трішки відрізняються. І кольором відрізнялося, фактури. І брама, яка мала бути, яка відкривала-закривалася, міст, який піднімався. Це все треба було досліджувати. Тому по кожній детальці були окремі дослідження. І вже коли формувалася робота, складалася. Складалися з тих всіх цеглинок, ми складали ту браму віртуальну, але з матеріально відсканованих предметів. От той самий Дмитро Крахмалюк сканував, все робив і вже складав його з автентичних деталей. Нагадаю, що всі ці брами можна подивитися на сайті barabaka.org, так? Але краще все ж таки здійснити мандрівку, де можна, крім віртуального світу, доторкнутися трішки до історії, зрештою сфотографуватись біля брами, відчути ту енергетику того місця, де відбувалися історичні події. Адже біля кожної брами вони були встановлені не просто так. Було, я думаю, свого часу чимало подій, чимало пригод, різних хороших і, можливо, там не дуже сумних і веселих, але це було, це наша історія. І як пізніше буде діяти сам сайт, адже я знаю, що брамами, барбаканами ви не обмежитесь, і це тільки початок функціонування сайту, власне, можна сказати, його перша сторінка. Так, він створений сайт. І, власне, так і від початку планувалося, що має розвиватися. Ми взяли карту Великої Волині. От це всі області, там Волинська, Рівненська, Житомирська, Хмельницька, Тернопільська, Львівська, ті частини, Рівненська і Луцька область вся. Трошки є Польщі, трошки Білорусі. І ми відтворюємо, яким були наші пам'ятки в той час, коли вони функціонували. Зараз на сайті розміщений вже віртуально відтворений і Остріг, початку 17 століття, і Новоград-Волинський, тоді він називався Звягель, там теж замок князів Острозьких, віртуально вони вже відтворені. Тобто це робилося не нашою командою, а робилося іншими людьми, з якими я погрів, вони сказали, щоб ставити оце віртуальне відтворення теж на сайт. І далі ми плануємо так само відтворити в більшості замки, палаци, цікаві архітектурні об'єкти такими, якими вони були колись. Так, ви вже не зможете, ми вже не зможемо побачити, яким воно було вживу, а тільки у нас на сайті. Але тоді захочеться приїхати на те місце і подивитися, де ж воно було, яке воно було. Так що слідкуйте уважно за сайтом barabaka.org. Він буде поступово обростати дуже цікавими речами. І хочеться зараз перейти вже до родзинки всього туристичного маршруту. Це все ж таки Острозька брама в Рівному. Яка вона, де вона буде встановлена і як цим віртуальним сервісом зможуть скористатися рівняни і гості нашого міста? Переїдемо до Рівного, Острозької брами, але от ви говорили про барабака, та це не просто барабакани, і тут барабака. Насправді це була помилка в написанні банера, і міський голова Третяк підмітив цю помилку, але ми її розвинули. І хтось із тодішнього прес-конференції сказав «Коняка Барабака». І ми так і назвали сайт «Барабака», але в нас по сайту, якщо ви зайдете, то там буде ходити отак «Коняка Барабака» по сайту, допомагати пересуватися по сайту. Ну, ми зараз теж їздимо на коняках, тільки в нас там в кого там 120 кінських сил, на в когось 80 залізних, але ми їздимо ось на них. Ось так з доброго жарту може народитися це ще нова ідея. Так. І «Барабака», власне, допомагає нам перейти і до Рівного. В Рівному ми створили віртуально відтворену браму, яку ніхто не бачив, але ми знаємо, де вона стояла,
приблизно якою вона була. Ця брама зібрана з різних деталей, які ми, скажімо, використали пілястри, ми використали з Межиріччя. Саму форму ви використали Старокостянтинова, тому що вона була порівняно з Острозьким, вона була квадратною, не мала півкола в своїй основі. Тому ми склали з декількох брам, склали, і у нас є ж герб. Та? Зображення дуже примітивне, дуже така узагальнене. Стилізоване. Так, стилізоване. І ми під те зображення, власне, склали і зробили її. Ви можете її побачити, прийшовши до недалеко від Злати Плази, напроти готелю. Вулиця Соборна, центр Злата Плаза і кав'ярня Аміго. Кав'ярня Аміго. Напроти неї стоїть знак стенд. На стенді є інформація. Можете скачати по QR-коду програмку, за тою програмкою зайти на сайт, скачати собі, і потім включити її і подивитися, власне, як виглядала та Острозька брама Рівного. Доказали, можна навіть буде обійти і побачити, як князь Костянтин Острозький в'їжджає. Це буде? Вона можна обійти, подивитися, яка вона є, але по ходу зверніть увагу там направо і наліво, тому що побачите, там князь Острозький в'їжджає в місто Рівне і веде полонених, яких він взяв в битві під Оршею. І він їх заводить в місто Рівне. Ну, насправді такого не було, це нову легенду ми придумали, тому що князь Острозький після битви під Оршею заводив полонених у Вільно, Вільнюс зараз, віддав для польського короля, але може він когось і привіз і в Рівне. Але ж битва була, полонені були. Були, так, то ми нову легенду склали, він привів їх до Рівного. Це вже добре. Цю анімацію ви можете побачити, власне, через свій телефон, якщо скачаєте додаток на нашому сайті. На мою думку, віртуальний світ прекрасно, особливо тоді, коли це використовується розумно, коли це використовується аргументовано, і коли це дозволяє справді не просто двома рядками прочитати в книзі, а уявити, доторкнутись і побачити, яким воно було. Можна сказати, що це така собі, нехай не справжня, але трішки машина часу, як на мене. Да, і я знаю, що великою метою все ж таки, якщо так вже узагальнювати, глобалізувати, якщо можна так сказати, це все ж таки є знову ж розвиток нашого краю, розвиток туризму і спроба показати в черговий раз, що для того, щоб бути цікавими або побачити щось цікаве, не обов'язково їхати за 3-9 земель, що можна не тільки нам, як туристам, мандрувати, але і в себе приймати туристів, навіть за кордоном, маючи хороші не кадри маючи і маючи нічого, легенди. Не маючи нічого Рівне. Чому? Ну, маючи історію. Маючи історію, маючи кадри, може конкурувати з такими містами, як Луцьк, в якій має багато всього. Та, там об'єктів багато. Але ми, якщо ми зробимо Рівне столицею віртуально відтвореного середовища різних періодів, князів Острозьких, Марії Рівненської, князів Любомирських, ми запустимо його, то це буде одна з фішок, турист може сюди приїхати, бо так туристу, ну, на жаль, нема що дивитися. А це буде одна із фішок. У нас є Оствиця, у нас є палац на гірці, ці підвали, які відтворилися. З'явиться віртуальне Рівне. А може цей палац на гірці потім, якщо вдасться реконструювати, ну, а це можливо, якщо ми напишемо знову проєкт, теж можна буде побачити, так як і браму. І оте віртуальне Рівне приїде, заведе сюди туриста, який приїде, переночує в Рівному, щось купить, і, власне, ну, розвиток місту в такому випадку можна прогнозувати, що буде. Дуже добре, що серед інших проєктів Українського культурного фонду все ж таки не минають експерти увагою такі проєкти. І зі свого боку щиро бажаю, щоб в цьому напрямку ви настільки ж успішно рухались і далі. І загалом, як настрій і чи задоволені ви тим, що ви зробили? От ви зараз бачите, як від ідеї і буквально за півроку, здається, так? Ну, приблизно, навіть менше, ніж за півроку. Ви ж все-таки це все реалізували. Є вона радість створення? Радість створення буде після того, як я вже закрию проєкт, закрию документи, і з УКФ прийде повідомлення, що все добре. От тоді буде радість. Зараз поки що ще процес завершення проєкту йде, але є самозадоволення в тому, що вже зробилося, що ми зробили більше, чим ми написали. За ті ж самі кошти, от директор УКФ говорив, що ми скоротили на 2 місяці вам якісь там зарплати, ще щось, але ви ж справляєтеся в ці, ну,
справляємося, справимося. Але ми ще, крім того, що нам скоротили час, ми дали більше УКФ, чим ми планували. І це теж задоволення, тому що ми змогли зреалізувати з меншими коштами більше ідей. Але зробили. Зробили, і я надіюсь, будемо далі робити, що проекти будемо писати. Тож, пане Миколо, запрошуйте всіх, хто нас зараз дивиться, на новий маршрут. Підходьте, приходьте до Рівного, зчитуйте QR-код, дивіться маршрут. По маршруту вже у вас в телефоні буде, там тільки треба кнопочку нажати, він вас поведе, все, там все зроблено. Для того, щоб завіз в усі барбакани, всі ці брами, які є в маршруті, і не тільки це, тому що у нас на сайті буде з'являтися далі, більше. Приходьте, дивіться, будемо співпрацювати. Дякуємо, пане Миколо, і подальших успіхів. І нагадаю, з нами сьогодні спілкувався Микола Бендюк, керівник проєкту «Культурно-туристичний маршрут «Волинські барбакани». І я, ваша ведуча Наталя Димодюк. Підписуйтесь на наш канал «Рівне Лайв», слідкуйте за нашими ефірами. Побачимось.